Доброго дня, вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Слава Україні! Ми переможемо. Нам подобається ваш настрій. Добре з такого починати. Нам хочеться почути від вас інформацію, тому що в Генштабі заявляють про вже 8 звільнених населених пунктів на Запорізькому напрямку. Ну і взагалі зараз південь, він такий один із найактивніших напрямків в питанні контрнаступу. Що безпосередньо відбувається там, що ви бачите, що ви відчуваєте і чи можете поділитися з нами? Ну, перш за все, відбувається звільнення певних населених пунктів і рухи, але ми тут на місці бачимо реально якою ціною. Просто всі мають зрозуміти, що хлопці з важкими пораненнями, хлопці з контузіями, це все от ціна, то як, ну, боротьби за свободу, якщо можна так сказати, пафосно. Є в нас низка ділянок на лінії зіткнення, за які відбуваються постійні бої. Треба віддати належне ворогу. Вони окопалися добряче, загнали сюди кадрову російську армію, але є і мобілізовані, зокрема з Московської області. Це той полк, який прославився в інтернеті, де мобіки побили якогось там подполковника, і потім главного мобіка там десь уже запхали на зону, а може він десь уже і в вагнерах воює. Може, ну, глядачі можуть погуглити про цей полк мотострілецький, мобілізований. У ворога дуже багато артилерії, молотять вони по нашим хлопцям з усього. На жаль, дронами коригують вогонь, і дрони камікадзе у них, і FPV-дрони розвідувальні, і в тому числі для того, щоб заманювати наших хлопців на певні позиції, вони їх використовують, їм підвезли дуже багато дронів, цим біда велика, якби вони з авіації кладуть дуже так потужно, мощно. І не тільки по нашим хлопцям, і по цивільній інфраструктурі розбомбили, зокрема, за крайній тиждень лікарню в одній з громад, біля якої свого часу безпосередньо мій підрозділ виконував задачі. Ринок розбомбили. Ну, якби вогневий вал у них дуже серйозний, і грамотні тут стоять їхні підрозділи, звісно. Тому будь-які рухи на лінії фронту, це, ну, я ж кажу, ситуація може змінюватися і якби дуже складна і напружена. Ну, от саме тому ми і запросили вас в ефір, щоб ви від першої особи розповіли, як все це відбувається, тому що дехто починає говорити, що недостатньо швидко ми просуваємось, тому ваша відповідь дуже, дуже чудова на всю якою цю критику. Якою ціною просуваємося на один день? А як виглядають, пане Костянтина, як виглядають оці укріплення росіян, коли ви говорите, що вони дуже добре окопались, і який вигляд вони мають? Там забетоновані якісь вогневі точки, чи просто велика лінія траншей, мінні поля. Розкажіть, як це виглядає от вживу? Дивіться, тим, хто базікає, що недостатньо швидко, дайте мої контакти, я їм швидко оформлю контракт, мій підрозділ, вони отримають величезний шанс показати своє вміння, не надивання. Швидкість і спритність. Да, це нема питань. Я їм швидко це організую. Я заступник командира підрозділу по роботі з особовим складом. Швиденько все їм зробимо. Стосовно укріплень, дуже грамотно, я ж кажу, вони окопалися. Це такі бетонні і окопи, і мінозагороджувані, різні мінозагороджувальні різні там їхні ці штуки, грамотно працюють їхні інженери, оці офіцери, і різні там хати, окопи, різноманітні, в тому числі з пастками для наших хлопців на тих чи інших укріпленнях тимчасових, якби вони, ну, працювали грамотно. Я ж кажу, що тут навіть, ну, доводиться нашим хлопцям іноді складно захоплювати ті чи інші їхні опорні пункти, тому що якби вони
ну, повторюся, тисяч дуже грамотно це все зробили, і часу вони не гаяли, і копали, і в тому числі на деяких ділянках вони ж, зокрема, в минулому році використовували працю цих цивільних заручників, людей, яких викрадали, змушували їх копати окопи там на певних ділянках, зокрема, в Васильівському районі. Пане Костянтине, чи доводилось вам заходити у звільнені населені пункти? Як вони виглядають? Як зустрічають там жителі, якщо вони залишились, тому що ці міста, населені пункти, селища були під постійним обстрілом? Я скажу зі слів наших хлопців-свободівців, які заходили в певні населені пункти, на жаль, від деяких населених пунктів, окрім назви, нічого не залишилося. І поки що не, туди цивільних жителів не пускають, тому що окупанти дуже багато чого замінували, різні там ловушки і пастки залишили, тому хай працюють фахівці. Я чому це кажу? Тому що, на жаль, іноді лунають заклики від певних цивільних коментаторів стосовно повернення жителів в ті чи інші населені пункти. Поки військові не дадуть дозволу, поки не буде офіційно від них інформація, цивільним жителям там робити нічого в тих населених пунктах, яка або звільнення, або перебувають в сірій зоні. Пане Костянтине, от за вашими відчуттями за ці тижні, коли ви стикнулись напряму з протидією противника, чого нам зараз не вистачає для більш ефективного просування для збереження життів наших хлопців? Не вистачає дронів, артилерії, можливо, кількості людей? З чим ми стикнулись, що стало для нас несподіванко? От ви говорите про велику кількість дронів, які росіяни почали використовувати. Чого нам не вистачає? Протидронових засобів, артилерії і завжди недостатньо для того, щоб їх накривати. По техніці, техніка оця сучасна, броньована, життя рятує. Це треба віддати належне. Звісно, навіть потрапляння від дронів камікадзе, але у хлопців важкі поранення і контузії. І тут я вже із вашими колегами, коли була можливість, сказав про те, що ті, хто там сидять в відповідних кабінетах, мають задуматися і створити систему реабілітації хлопців після контузії, тому що це така болячка, яку одразу не побачиш, але вона реально вибиває багатьох хлопців зі строю. І ми от буквально на тому тижні спілкувалися з нашим побратимом, який, на жаль, був поранений. Ну, видно, що у хлопця контузія. Він певний період просто випадає. Потім він знову повертається, але вже контузія дається в знаки. І тут вже треба, ми стикнулися з тим, що, зокрема, в Запоріжжі наразі не існує системи від відновлення хлопців після контузії, воно може аукнутися і зараз, і через півроку, і через 7 років. Ну, тобто, от в плані реабілітації такої після оцих от, тому що це війна артилерії, оці всі контузії, акубаротравми, як лікарі їх називають, ми вже вивчили це все, якби це дуже велика проблема, тому що якщо якісь там осколкові поранення, то тут запорізькі лікарі красавчики на всі 200% відпрацьовують, хлопців на ноги ставлять, але от реабілітація і проче. А стосовно потреб Легіону Свободи в матеріально-технічному забезпеченні, у нас є паблік на Фейсбуці, будь ласка, хто має бажання, заходьте, продивляйтеся потреби, донатьте, допомагайте, повна звітність. Я можу казати тільки за свій підрозділ, тому що у кожного підрозділу свої особисті там потреби, якби, і запити на ті чи інші, скажімо так, матеріально-технічні штуки. Ми вам надзвичайно дякуємо, що озвучуєте і говорите про проблему. Сподіваємося, почули її у кабінетах, там, де повинні були почути. І ви справжній наш герой. Ми вас надзвичайно були раді бачити в ефірі. І велика подяка кожному бійцю, який рухає наш фронт. Герої ті пацани, які в окопах, безпосередньо, які зараз вибувають ворога з запорізької землі і звільняють її від окупантів. Вітання всім їм і велика їм за це подяка.